Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Сьогодні ми знаходимося з нашим класним другом, з нашим людиною, яка рятує життя на фронті, з нашим класним медиком Валерієм. І сьогодні ми хотіли б звернутися до вас по допомогу. Вона нам дуже необхідна, дуже потрібна. Ви бачите за нами оцю класну автівку. Це автівка Mitsubishi L400, яка працює на те, щоб рятувати життя наших поранених, наших бійців. І ми звертаємось до вас з проханням про підтримку, про донати ваші на те, щоб ми могли зібрати кошти і забезпечити ще таку автівку Валерію, який виконує зараз завдання на одній з ліній фронту нашої країни. Валерію, скажіть, будь ласка, що робить ця автівка? Його основне призначення – це проведення медичної розвідки, розробка евакуаційних шляхів, проведення певних ділянок кейс і медевакуація. Які ще важливі функції мають бути в цій машині, щоб вона могла виконувати свої задачі? Кейс-евак, його функція – бути швидким, непомітним і бажано потрошку броньованою. Mm-hmm. Вітаю, це броня автомобілів усенічні, але у нас не вистачає просто ресурсів, вона повинна бути надійна. Mm-hmm. Я повинен бути певний, що вона не заглохне посеред шляху, що вона не вдавалася колесо, вона не прорвалася. Нам необхідні високопрохідні машини, тому що ми рухаємось по тих ділянках, де не або знищені дороги, або їх немає. Це вдоль посадок, це пропахані поля, прокладені по замінованим полям. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно таких автівок для нормального функціонування підрозділу? Не можна назвати конкретну цифру, тому що ось є потрібний матеріал. І як тільки русянка появляється в полі зору противника, вони не жаліють абсолютно ніяких сил, до того, що авіація може скинути на рідний бронетранспортер там будь-бу бомб. Просто... Дякую дуже за відповіді. Тоді, друзі, ви почули, да, все це необхідно для того, щоб рятувати життя наших поранених бійців, які прямо зараз виборюють нашу українську державність і нашу свободу. Ми заздалегідь вдячні всім, хто підтримує наш проект. Ми вдячні нашому другу Олександру Барбі, який з Німеччини, який допомагає нам невпинно. І ми сподіваємося, що почувши нашу історію, ви зрозумієте, наскільки це важливо. Тому вдячні вам заздалегідь і тримаємось разом. Дякую. Все буде Україна. Все буде Україна.